рік став справжнім випробуванням для всієї системи освіти. Загальнодержавний карантин змусив школи призвичаюватись до нової реальності – онлайн-уроків. У травні серед учасників освітнього процесу провели опитування. 75% визнали, надають перевагу очній формі навчання. І лише 6% вважають, що отримання знань онлайн таке ж ефективне, як у звичайному режимі. Підсумки опитування свідчать, на мою думку, про те, що всі учасники освітнього процесу мають бажання навчатися очно. І це має стати вагомим аргументом для вакцинації кожного педагога. Адже чи зможе заклад працювати у звичайному режимі в умовах запровадження карантинних обмежень, залежить, ви пам'ятаєте, від кількості вакцинованих працівників. Перепустку у навчальний процес без карантину отримують лише ті заклади освіти, де рівень вакцинованого колективу сягне позначки 80%. Такі умови продиктовані постановою Кабміну. Спілкуючись з освітянами, міський голова Сергій Моргунов підкреслив, Вінницька громада у 2020-2021 роках отримала серйозні виклики, пов'язані з пандемією COVID-19. Однак попри це фінансування галузі освіти в місті щороку збільшується, адже вона є однією з ключових в розвитку Великої Вінниці. Чималі ресурси вкладено у термомодернізацію навчальних закладів. До кінця року в місті буде комплексно утеплено 18 садочків та 14 шкіл. Ми далі продовжуємо програму саме будівництва дитячих садочків за рахунок інвестора. І якщо ми говоримо про дитячий садочок на Німіровському шосе і на Ватутіна, це суто кошти інвестора. Один дитячий садочок у нас там на 5 груп, а то й на 6 груп. Гарні дитячі садочки, ми закупили обладнання, проводимо тендери. І ми однозначно цей вже 7 числа відкриємо на Тіжилові, хоча дітки будуть з 1 числа ходити. А на Німіровському шосе, я думаю, десь до кінця року. Тисяча квадратних метрів, 500 літрів фарби та місяць роботи. Вінницькі художники працюють над проектом «Він Арт Сіті». До Дня міста вони створять 5 нових стінописів. Космічні мрії на космонавтів, лебединий світанок малюватимуть на стельмах, а на вулиці Олександра Соловйова з'явиться арка натхнення, стежка на проспекті Коцюбинського, а Європейську площу прикрасять 3D-зображенням водонапірної вежі. Там художниці Анастасія та Олександра жваво вимальовують контури. Зараз ми вже заклали фони, це вже приблизно готовий малюнок, і зараз ми будемо вимальовувати деталі. Тут приблизно 2 шари чорної, 2 шари сірої, білої і 1 шар коричневий. Тобто багато. Мурали прикрашають вінницькі будинки вже близько 6 років. Нині стінописами вже розмалювали близько 30 стін, а це тисячі квадратних метрів. Це проект з самого початку був приурочений до святкування Дня міста в вересні місяці. І всі об'єкти обігрують контекст Вінниці. Це одна із родзинок нашого міста, бо коли люди приїжджають, вони дуже дивуються, що це ознака сучасності, бо така тенденція існує в багатьох європейських містах.